як малим виробникам та імпортерам маркувати свою продукцію, чи потрібно, та що за це буде, якщо не маркувати. Деталі розказую в цьому відео. Якщо тобі актуально дізнатись, обов'язково додивись до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги для бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для запиту за оплатними послугами є тут на відео. Часто до мене звертаються малі виробники, які самостійно виготовляють продукцію харчування вдома або на невеликих виробництвах. Здебільшого це випічка, варення або якісь соуси. Також часто питають імпортери, які завозять якісь партії товару з-за кордону в Україну, як все правильно промаркувати, які позначки мають бути нанесені на продукцію, і що буде, якщо ми ці позначки не нанесемо. Будь-який харчовий продукт, що знаходиться на території України, він призначений для кінцевого споживача чи для закладу громадського харчування, має бути промаркований, тобто на ньому має бути нанесено достатня інформація про його назву, вміст, склад і так далі. Це передбачено законом про інформацію щодо харчових продуктів для споживачів. Інформація про харчовий продукт не може вводити в оману споживачів, а також на ній не може бути передбачена інформація про те, що якщо ви будете споживати цей продукт, це покращить ваше здоров'я чи самопочуття, оскільки це не є лікарським засобом. До речі, на моєму каналі є відео про те, як відкрити бізнес в Україні. Якщо тебе цікавить це питання, обов'язково його переглянь, розказую там все в максимальних деталях. Стаття 6 Закону України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів передбачає чіткий вичерпний перелік того, що має бути нанесено на упаковку харчового продукту. Зокрема, там має бути нанесено назву харчового продукту, інформацію про перелік інгредієнтів та харчову цінність, яку несе цей харчовий продукт, мінімальний термін придатності харчового продукту або слова з датою «вжити до». Також мають бути в разі потреби написані умови зберігання, а також умови застосування цього продукту. Обов'язково також має бути передбачено найменування та місце знаходження виробника цього продукту, а виробник продукту має бути зареєстрований як оператор ринку харчових продуктів. Якщо продукт імпортується в Україну, то має бути зазначено найменування та адреса імпортера. Крім того, має бути вказана країна походження цього продукту. Якщо продукт важко використовувати без інструкції, то обов'язково до цього продукту має бути докладена інструкція. Для напоїв із вмістом етилового спирту понад 1,2 має бути маркування, яке позначає, яка кількість етилового спирту міститься в алкоголі. Що буде, якщо ігнорувати цей закон і не маркувати свою продукцію? В такому випадку, якщо ви не маркуєте свою продукцію, на вас може бути накладений штраф від 47 до 70 тисяч гривень. Більше того, якщо маркування є, але воно є неправильним, з невичерпним змістом інгредієнтів, то тоді штраф ще більший. Він становить від 90 до 140 тисяч гривень. Як взагалі може статися, що на тебе накладуть штраф і хто це може зробити? Накладає штраф Держслужба з питань захисту прав споживачів, і вона може це зробити в більшості випадків лише за скаргою споживачів. Наприклад, споживач купив якийсь продукт і виявив, що упаковка не маркована. В такому випадку він цей продукт може віднести до, власне, Держслужби з питань захисту споживачів. Вони дослідять, власне, питання того, що там чи відсутнє, чи наявне і достатнє маркування. Якщо відсутнє, то можуть накласти штраф на виробника. А якщо виробника неможливо встановити, то це буде накладено на продавця. Якщо тобі потрібні мої юридичні послуги чи консультації, завжди буду радий допомогти. Контакти для звернення тут на відео. Сподіваюсь, ти розібрався із правилами маркування харчових продуктів і будеш правильно маркувати свої харчові продукти. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені їх в коментарі. Також став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.